Незаконними так звані вибори на окупованих Росією українських територіях назвав Євросоюз. Про це йдеться в заяві Верховного представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Федеріки Могеріні. Голосування заплановане на 11 листопада, Євросоюз не визнає. Згідно з Мінськими угодами, місцеві вибори можливі тільки після повного припинення вогню, виведення іноземних збройних формувань і військової техніки з території України і відновлення Києвом контролю над кордоном з Росією, йдеться у заяві. ЄС засуджує ці вибори, оскільки вони порушують міжнародне право, підривають зобов'язання, взяті відповідно до Мінських угод, і порушують суверенітет і закони України. Мінські угоди передбачають виключно місцеві вибори, які повинні проводитися у рамках українського законодавства та відповідно до стандартів ОБСЄ та під її наглядом.